Всім привіт! Спікер Держдуми Росії Вячеслав Володин у своєму каналі заявив, що плановане вилучення російських активів на користь України говорить про те, що Німеччина вирішила перекласти проблеми, що створили їх попередники, на Росію. Це внаслідок може призвести до ігнорування іншими країнами міжнародного права. Сьогодні німецький уряд вирішив перекласти проблеми, які створили їхні попередники, на нашу країну. З цією метою планують вилучити російські активи для відновлення України. На його думку, цей процес покладе початок тому, коли інші країни стануть ігнорувати міжнародне право, забирати те, що вважатимуть за потрібне. Керівництво Німеччини з історії власної країни має пам'ятати, чим закінчувалися спроби зазіхань на чуже, написав спікер Держдуми. При цьому він підкреслив, що як тільки таке рішення відбудеться, Росія матиме право на аналогічні дії щодо активів Німеччини та інших держав. Раніше агентство написало, що Німеччина може стати першою країною, яка конфіскує російські активи. Уряд канцлера ФРН Олафа Шольца в цілому підтримує вимогу України про військові репарації. Однак в уряді поки немає єдиної позиції з цього питання. Злодії! Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!